У залі тиша, лунає музика, у повітрі – гімнастки. З цирку почалася любов до гімнастики у 6-річної Ани. Відтоді вона хотіла опанувати полотна, і мрія здійснилася. На фестивалі «Велфест» дівчина отримала свою першу золоту медаль. Я думала, що мені в мене буде просто перше місце, а в мене не просто перше місце. А яке? Абсолютна чемпіонка. Підтримати юну спортсменку прийшла її мама. Це було дуже хвилююче та водночас емоційно, радісно. Мене переповнювали добрі, хороші емоції. Дуже велика подяка тренеру. Та я дуже пишаюсь своєю донькою. З кожною секундою її виступу гордість брала все вище і вище. Я дуже пишаюсь. Та думаю, що це не остання наша перемога. Перше місце і у Марії. Дівчинці 10 років. Повітряною гімнастикою займається 3. До спорту її привели батьки. Я сподівалася на перше місце, думала, що в мене буде друге, тому що в мене не все вийшло. Я була дуже щаслива, що в мене перше місце. Я готувалася десь трошки менше місяця. Дуже хвилювалася, коли готувалася, тому що боялася, що в мене щось не вийде. Ну, в мене майже все вийшло. Весь виступ у напруженні просидів тато дівчинки Олексій. Його донечка бере участь у всеукраїнських змаганнях вперше. За неї переживає і на тренуваннях, говорить чоловік. Ну, я, звичайно, дуже хвилювався за неї. Я кожного разу хвилююся, коли вона виступає, навіть коли вона тренується. Але я дуже щасливий, що в неї, нехай не все, але дуже добре вийшла. Вона сьогодні зайняла перше місце у своїй категорії. Все добре. Фестиваль повітряної гімнастики проводять вдруге, розповідають організатори. Цього разу у ньому беруть участь понад 250 дівчат різного віку з 7 областей. Цього разу в нас вже двохденний фестиваль, бо дуже багата кількість заявок. Це свідчить про те, що перший пройшов дуже вдало, за що ми дуже вдячні. Ми маємо на мету створити таке класне ком'юніті для обміну досвіду, майстерністю між спортсменами, підтримати молодих талановитих спортсменок України в ці часи, надати їм натхнення, мотивацію працювати, тренуватись далі. Продовжувати розвивати спорт навіть під час війни дуже важливо, говорять організатори. Я вважаю, що дітям взагалі дуже часто потрібне свято. Вони повинні розуміти, для чого вони займаються. Це для них дуже важлива мотивація, щоб виступати на таких змаганнях. Крім того, наша задача як організаторів – зробити такі умови для дітей, щоб вони могли повернутися в країну, в Дніпро, і отримати тут класні фестивалі з високою організацією, навіть краще, ніж в Європі. За дводенний фестиваль вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень. Ці кошти передадуть військовослужбовцям. На цьому організатори не планують зупинятися. У травні 2024-го влаштують наступний «Велфест». Наталія Богиня, Антоніна Чуйко та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».